Капітальний ремонт клініко-діагностичної лабораторії інфекційної лікарні завершено. Приміщення оновлене зовні і всередині. Наступний етап – придбання та встановлення обладнання. На теперішній час закуплена вже частина обладнання медичного. Це холодильник з температурою мінус 80 градусів. Це дуже важливе таке обладнання, яке потрібно бути в ПЛР-відділі лабораторії. Закуплені холодильники, амплифікатор. Також закуплені у нас шафи біологічної безпеки. І частина обладнання ще буде закуповуватися, тобто для повного забезпечення цієї лабораторії. Після введення в експлуатацію одним із основних напрямків діяльності лабораторії стане проведення ПЛР-тестів. Одним із найголовніших об'єктів, які реалізуються сьогодні на території міста Кривого Рогу, це безумовно капітальний ремонт інфекційної лікарні, а також влаштування на її території клініко-діагностичної лабораторії, яка дозволить після її запуску в експлуатації проводити близько 100 ПЛР-тестів на COVID-19. Враховуючи ці можливості, місто Кривий Ріг отримує змогу проводити близько 300 добових цих досліджень, що повністю перекриває потребу нашого міста. А це майбутній корпус дитячого відділення інфекційки. Ця 4-поверхова будівля не експлуатувалася майже 10 років. Тепер тут буде сучасний підрозділ лікарні. Вже відремонтовані марші, стіни також вже в кафелі, на пол також в деяких на поверхах відкладений кафель. Тобто роботи продовжуються. Після завершення ремонту в оновленому корпусі інфекційної лікарні проходити лікування зможуть одночасно 70 маленьких пацієнтів з батьками. Олег Ендріксон, Максим Пономарьов. Цей день.